Доброго вечора. В ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Оскаржувати рішення Хмельницької міської ради щодо зміни цільового призначення землі на вулиці Прибузькій, що в обласному центрі збирається Рада реформ Хмельниччини. Шкільні новини зніматимуть учні Летичівського ліцею номер 2. Комедію Вільяма Шекспіра «12-та ніч» або «Як собі хочете» представив на третьому дні фестивалю «Старіцький Сіатефест-2019» Чернівецький театр імені Ольги Кобилянської. Оскаржувати рішення Хмельницької міської ради щодо зміни цільового призначення землі на вулиці Прибузькій, що у обласному центрі збирається Рада реформ Хмельниччини. Про це заявила співголова коаліції Альона Береза. За її словами, питання щодо змінення цільового призначення землі рекреаційного значення не можуть вирішувати на сесії міської ради. Нагадаю, на останній сесії міської ради, яка відбувалась 9 жовтня, більшість депутатів змінили цільове призначення ділянки на вулиці Прибузькій 5/1, чим фактично узаконили будівництво житлового комплексу, яке, за словами Альони Берези, будується тут всупереч законодавства. Чому міські обранці, на думку громадських активістів, чинили неправомірно, дізнавалась Анастасія Збродова. Світлана Русіна мешкає з 1983 року у будинку навпроти будівництва на Прибузькій 5/1. Цю зону я знаю, як фактично було тут таке конкретне, чваканням, тут жаби раніше на кожному кроці водилися. Воно стало сухіше, коли цей канал тут вирили, власне, щоб трошки осушити це місце. Але воно, якщо і стало сухіше, то все одно не сильно. От, наприклад, в будинках навпроти, де я живу, там в підвалі періодично з'являється вода. Джерело цієї води досі не досліджене, але є таке одна з версій, що це ґрунтові води підступають. Світлана Русіна додає, під будівництво зрубали велику кількість дерев та кущів. Ми всі знаємо, що в Хмельницькому велика нестача зелених насаджень. Попри те, що в нас місто нібито благополучне, в нас мало просто, хто про це знає, в декілька разів менше зелених насаджень від норми. І фактично це була оаза, яка наповнювала киснем все місто. Тут навіть дихалось по-іншому. В рекреаційній зоні за законом України заборонено будувати багатоповерхові будинки, каже заступниця начальника управління з питань екології міста Хмельницької міської ради Інна Куцька. Ну, по-перше, це суперечить чинному законодавству, тому що коли виділялась земельна ділянка під спортивно-оздоровчий комплекс, в рекреаційній зоні, в такій зоні водоохоронній можна будувати заклади здоров'я, але для спорту. А те, що зробили зміну цільового призначення тепер, коли генеральний план ще гласить, що там зелена зона, в той час це було порушення законодавства про зміну цільового призначення на зону зелених насаджень. З 2015 року відбувалися спроби змінити цільове призначення ділянки землі на Прибузькій 5/1. На останній сесії міської ради знову розглянули це питання, каже співголова коаліції Рада реформ Хмельниччини Альона Береза. Пункт, він чітко підтверджує наші слова, що цільове призначення на той момент не змінилося, тому що до цього часу там 7.02 для обслуговування об'єктів фізичної культури, а пропонується змінити для будівництва обслуговування багатоквартирного житлового будинку. На сесії 9 жовтня з 30 присутніх депутатів 26 проголосували за зміну цільового призначення ділянки землі на Прибузькій 5/1. Наша мета була, щоб все ж таки депутати дослухалися і зняли цей пункт порядку денного. Цей пункт в питанні порядку денного. На жаль, нас було не почуто. Що будемо робити? Будемо пробувати оскаржувати, як мінімум, до правоохоронних органів, будемо акцентувати їх увагу. Якщо не допоможе, то, звичайно, будемо і звертатися до суду. Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко каже, представники міської ради подавали до суду на забудовника, але рішення було не на їхню користь. Міська рада завжди була проти цього будівництва, тому що тут є невідповідність умов аукціону і тому, що будується по факту. Ми подавали позовні заяви абсолютно по всім моментам цього будівництва, все, що від нас залежало, і стосовно оренди земельної ділянки, і стосовно містобудівної документації. Андрій Бондаренко додає, міській раді не вдалося зупинити будівництво, проте буде вдвічі менше квартир, ніж планував забудовник. Та 20 квартир нададуть для проживання учасникам антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.
За добу ще один хворий на сирозний менінгіт поступив до Хмельницької міської інфекційної лікарні. Зараз у закладі з цим діагнозом перебуває 13 осіб, 12 з котрих – діти. Про це повідомила заступник головного лікаря з медичної роботи Хмельницької міської інфекційної лікарні Нінель Марцонь. З них з обласного центру – шестеро хворих, з Дунаєвецького та Хмельницького районів – семеро. За словами Нінель Марцонь, це сезонний підйом ентеровірусної інфекції, який відбувається кожного року. Минулоріч хворих на сирозні менінгіти було більше, додає Нінель Марцонь. За минулий рік, вірніше, в нас було 168 менінгітів, серед них третина дорослих, інші були діти. Переважно це діти шкільного та молодшого шкільного віку. Опалювальний сезон на Хмельниччині розпочнеться вчасно. Про це розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької облдержадміністрації Сергій Дашковський. Підприємства житлово-комунального господарства, за інформацією органів місцевого самоврядування, ті роботи, які були заплановані до початку опалювального сезону, виконали відповідно. І вже звітують про те, що підготовлені на 100%. Відповідно, теплоносій вже закачений в системи опалення і чекаємо вже, коли розпочнеться. Ну, ми ж знаємо, що соціальна сфера в містах вже опалювалась попередні дні. Розпорядження міста вже про початок опалювального сезону прийняли, відповідно. Я думаю, що все у нас буде добре. Щодо ситуації з опалювальним сезоном у Шепетівці, то наразі шепетівський міський голова Михайло Полодюк планує поїздку до НАК «Нафтогаз України» для підписання договору про постачання газу шепетівському підприємству теплових мереж та отримання номіналів. В попередньому підприємству були досить великі борги перед НАК «Нафтогаз України» і, відповідно, міська рада їх зараз забрала відповідно на себе для того, щоб вже укласти договір і також надати гарантії міської влади. Тобто вони на попередній сесії надали гарантії міської влади на те, що вони дані борги мають якимось чином реструктуризувати, а також в подальшому сплатити їх НАК «Нафтогаз України». Нагадаю, майно підприємства «Шепетівка Енергоінвест» повернули у комунальну власність міста. Підприємство заборгувало НАК «Нафтогаз України» 78 мільйонів гривень. На Хмельниччині синоптики зафіксували перевищення температури від кліматичної норми на 7 градусів. Про це повідомила завідуюча сектором метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина. За її словами, середньодобова температура складає плюс 15 градусів. З початку другої декади погоду Хмельниччини обумовлює тепла повітряна маса. І за цей період опадів майже не було. Температура вночі плюс 2,7, в день години до плюс 20-22 градусів відмічалась. При цьому середня доба температура повітря склала 9-15 градусів, ще вище кліматичної норми, десь на 1,7 градусів. Картки для електронного квитка та валідатори уже виготовляють для використання у громадському транспорті обласного центру. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Та додає, впроваджують таку систему для того, аби бачити чіткі цифри перевезень пільговиків. Одне з найголовніших – це електронний квиток, це легалізація всіх перевезень. Тому що, коли ми запровадимо електронний квиток, ми будемо бачити не якісь там віртуальні цифри доходів, віртуальні цифри перевезених пільговиків, ми будемо бачити чіткі цифри. От, на сьогоднішній день карточки для електронного квитка вже виготовляються. Валідатори вже виготовляються. Ми сподіваємося до кінця року, що цей проєкт у нас вже, він не просто розпочнеться, його можна буде на нього глянути вже і пощупати руками. На черговій сесії Хмельницької міської ради, яка, нагадаю, відбулася 9 жовтня, було затверджено програму розвитку та вдосконалення міського пасажирського транспорту на 2019-2023 роки. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Також чиновник додає, що до кінця цього місяця планують отримати 5 тролейбусів на автономному ході.
Ми очікуємо буквально протягом найближчого місяця ще отримати 5 тролейбусів на автономному ході, які ми запустимо на ці маршрути, де є великий пасажиропотік, там, де приватний перевізник не справляється з пасажиропотоком. Крім того, в нас заплановано придбання в лізинг 10 великих автобусів. Це буде робитися вже в наступному році. Першочерговою проблемою комунальних перевезень є недостатність великогабаритного транспорту та водіїв, зазначає Андрій Бондаренко. Серед низки інших проблем є вузькі дороги міста та недотримання графіку. Шляхи вирішення, каже чиновник, це придбання великогабаритного транспорту. Згідно прийнятої програми, протягом 5 років мають закупити 60 тролейбусів та 60 низькополих великогабаритних автобусів, додає Андрій Бондаренко. Шкільні новини планують знімати учні Летичівського ліцею номер 2. Вони організували шкільну телестудію «Гімназіум ТІВІ», проєкт якої був одним з переможців бюджету участі Летичівської ОТГ та виборов 150 тисяч гривень на реалізацію. Про це розповіла директорка навчального закладу Галина Івасюк. Подробиці дізнавалась Леся Боровець. Ідея створення шкільної телестудії виникла кілька років тому, розповідає учень Летичівського ліцею номер 2 Денис Кліманський. Ми розробили певний план, розписали суму, на яку нам потрібно закупити обладнання, також облаштування власне самої телестудії. І подали наш проект на цей конкурс. Ми увійшли у трійку фіналістів, у нас було 3-е місце, і можна сказати, що ми перемогли. Наша кількість голосів, як ви можете побачити, 728 голосувало за наш проект. Ноутбук, кільцеве світло, штативи, фотокамера та мікрофон, 2 петлички, фон, екран, принтер та облаштування кабінету. На це все витратили 150 тисяч гривень, виграних в проєкті участі бюджету, додає учениця школи Анна Синявська. Ми брали участь у багатьох проєктах, як на регіональному, так і на всеукраїнському рівні. Прикладом одного з таких наймасштабніших і переможних проєктів – це є Zero Waste. Zero Waste – це нуль відходів, де ми намагаємося змінити нашу екологію на краще. Ми все ж відзняли відеоролик і попали у трійку тих шкіл з нашої області, які перемогли. І ми відвідали місто Київ, де нам розповіли на тренінгах, як власне реалізувати наш проєкт. Директорка начального закладу Галина Івасюк каже, завдяки перемозі учні зможуть професійно займатися зйомками сюжетів. Вони були ініціаторами цієї участі. Вони дуже активно займалися, і завдяки їм ми отримали перемогу у цьому проєкті. Загалом у шкільній телестудії задіяно 10 учнів ліцею. У планах знімати шкільні новини. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Комедію Вільяма Шекспіра «12-та ніч» або «Як собі хочете» представив на 3-му дні фестивалю «Старіцький Сіатефест-2019» Чернівецький академічний обласний український музично-драматичний театр імені Ольги Кобилянської, режисер-постановник Дмитро Гусаков. На сцені облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького генеральна репетиція Чернівецького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської. Трупа привезла на фестиваль комедію Вільяма Шекспіра «12-та ніч» або «Як собі хочете». Один з центральних персонажів за сюжетною лінією – герцог Орсіно. Його грає Андрій Циганок. Шекспір взагалі, мені здається, весь про любов. І у таких драматургів, як Шекспір, у таких майстрів, говорити про якусь одну спрямованість в відкритті теми дуже складно. І це мені особисто завжди цікава, хороша драматургія, там, де є багатоплощинність і де ставляться питання, і кожен глядач, кожен, хто приходить на виставу, для себе шукає ті двері, в які він хоче зайти, що він для себе нового відкриє. Виконавиця ролі Віоли, заслужена артистка України Валентина Головко, каже, для неї її героїня стала певним випробуванням. Її здавалося, що це не її роль. Довго я не могла навіть відчути цю героїню, тобто класику не так просто грати, скажімо так, де треба завдяки новій формі, сучасній формі, все-таки не забувати, що ми граємо класику, а тут дуже важливо, щоб за формою не втрачався зміст, а тим більше органіка. От у цьому було найбільше, скажімо так, проблем у мене, але дуже цікаво було працювати.
Поставив шекспірську комедію у Чернівецькому театрі хмельницький режисер Дмитро Гусаков 3 роки тому на запрошення дирекції. В шекспірівському театрі чоловіки грали і жінок. І там була така штука, що там брат і сестра, вони дуже схожі. І в шекспірівському театрі, коли чоловіки грають і жіночі, і чоловічі ролі, тут дуже просто зробити. І це була найбільша, скажімо так, проблема. І ми вирішили піти іншим шляхом, ми вирішили зробити і брата, і сестру двома жінками. Тобто це такий трошки ризикований був хід. І, власне кажучи, через цю причину дуже мало театрів беруть до постановки цю п'єсу, тому що не можуть знайти чоловіка і жінку, які були б однакові. Музика більш сучасна, вона трошки навіть еклектична, тому що там є якісь і класичні речі, і сучасні, іноді навіть ультрасучасні. Манера існування акторів теж, скажімо, не зовсім класична, і є деякі перегукування з нашою сучасністю. Дмитро Гусаков наразі на фестивалі є членом журі. Я завжди дуже толерантно до цього відношуся, до вибору театру, і це був, власне кажучи, вибір театру. Тобто вони самі захотіли привести саме цю виставу на наш фестиваль. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!